Це Сергій Дубла. Він палить вже 15 років та закликає, заборонити потрібно усі сигарети без винятку. Пусть взагалі сигарети відміняться. А чому? Ви ж курите 15 років? Примусово всіх заставлять кинути курити, бо думаю, що куріння – це вредно. За даними дослідження, у порівнянні з 2010 роком кількість курців в Україні зменшилась на майже 10%. І тепер цей показник на межі 40%. Та незважаючи на це, експерти заявляють, за кількістю курців ми все ще на найвищих позиціях в світі. Тютюн себе почуває так, як він і почував, тобто це вагома, там, скажімо так, частина збуту, акцизу, відповідно податків і таке інше. Інше питання, що там є значна частина контрабандних речей, так і тіньових. Ну, але загалом, тобто це такий вагомий сегмент наповнення бюджету через акциз. Зважаючи на те, що більшість ароматизованих цигарок, імпортні експерти попереджають, це повторення історії з машинами на іноземних номерах. А це означає, що може відбутися перерозподіл ринку на користь певних зацікавлених груп. З економічної точки зору будь-які диференціація продукту, тобто створення преференцій для одних виробників і накладення якихось обмежень на інших, воно завжди завершується. Завершується або корупцією, або певними тіньовими схемами. Не у мене закон і любителів електронних сигарет. Вони під забороною також. А це й не дивно. Кожен п'ятий школяр курить вейп, що негативно впливає на головний мозок, який повністю формується лише у 25 років. Проте власники магазинів електронних цигарок переконують, вони не шкідливі, тому забороняти їх не потрібно. Як на мене, це є неправильно. Та якісь там акцизи до прикладово можемо використовувати, там ліцензування, але точно не заборона. За даними МОЗ, щорічно від паління помирають близько 85 тисяч людей. З них 82 тисячі – чоловіки. Схоже, для любителів ароматизованих цигарок в Україні прийшли важкі часи. Та чи не приведе цей законопроект до таких самих наслідків, як свого часу привів сухий закон? Володимир Басай, Данило Качмар, Правда наживо, телеканал НТА.